Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Кількість хворих на кір, грип, ГРВІ та інші інфекційні захворювання в області зростає. За добу, повідомляє головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна, в заклад поступило 28 хворих на кір, ГРВІ та інші інфекційні хвороби. За її словами, сьогодні в закладі, розрахованому на 150 пацієнтів, ставлять додаткові ліжка, оскільки хворих є 180. З них 89 хворіють на кір. Всього з початку року в Хмельницькій області на кір захворіло 815 осіб. З них зафіксований один летальний випадок. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За словами головного епідеміолога Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександра Мирного, Хмельниччина забезпечена вакциною проти кору на 120% для дітей та 100% для дорослих. Далі коротко про такі теми. 40 адміністративних протоколів з початку року склали працівники муніципальної дружини Хмельницького. В Україні повернуть норму споживання газу для тих, хто не має лічильника. Перший в Україні виступ дасть у Хмельницькій обласній філармонії італійський диригент Лоренцо Кастріота. 40 адміністративних протоколів з початку року склали працівники муніципальної дружини Хмельницького. За словами директора цього Хмельницького міського комунального підприємства Романа Цимбалюка, торгівля з рук в невстановлених місцях – це одне з питань, яке вони контролюють. За це минулого року було притягнуто до відповідальності 50 громадян. Як саме працює Хмельницька муніципальна дружина, у штаті якої 12 осіб, і за чим ще слідкує у місті, бачив Михайло Жила. Муніципальна дружина контролює громадський порядок міста та слідкує за дотриманням правил і вимог щодо розміщення зовнішньої реклами. За словами директора Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Романа Цимбалюка, у обов'язки інспекторів також входить стеження за розміщенням тимчасових споруд на землі комунальної власності. Ми не першого разу вже підходимо до даної конструкції, яка знаходиться без будь-яких погоджень і дозволів на території міста. Були спочатку письмові звернення до людини без адмінпротоколів, щоб вона звернулася до міської влади і виготовила відповідні дозвільні документи. Щойно ми складали адміністративний протокол стосовно адміністративного правопорушення. Власник намету з інспектором не погоджується. Чоловік переконує, намет встановлений на законних підставах. Є договір про державний нотаріат, який дозволяє нам стояти тут, без всяких дозвільних документів. Як розповів заступник директора Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Ігор Ломшаков, аби встановити зовнішню рекламу у місті, необхідно виготовити відповідні документи. Під час патрулювання виявили зовнішню рекламу без дозвільних документів на приміщенні поліграфічного будинку. З цього приводу ми змушені були скласти адміністративний протокол і людину направити на адміністративну комісію. Працівники муніципальної дружини також забороняють торгувати в невстановлених місцях. Профілактичні бесіди з приводу правопорушення згідно 160 статті КУПАП, торгівля з рук в невстановлених місцях, а також порушення правил благоустрою території міста Хмельницького. Ми маємо право складати протоколи про адміністративне правопорушення, складати акти та приписи. За минулий рік було складено близько 50 протоколів щодо стихійної торгівлі, торгівлі з рук в невстановлених місцях. Тобто, щоб ви собі розуміли, це не просто бабця, яка виїжджала з молоком чи з яєчками, а це були такі люди, які називали себе підприємцями і говорили, що вони здійснюють підприємницьку діяльність. Приїжджали сюди вантажними автомобілями, складали від 20 до 40 ящиків овочів та фруктів, ставили столи, ваги і торгували. Муніципальна дружина створена у 1996 році. На сьогодні до її складу входить юрист, бухгалтер, керівник, заступник і 8 інспекторів. Фінансується муніципальна дружина з міського бюджету. Залишити інформацію про правопорушення інспекторам можна на сайті міської ради або зателефонувавши за номером 704588. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. До 3,29 кубометра на місяць знизив Кабмін норму споживання газу для тих, хто не має лічильника. Повернулися до тієї цифри, що була до кінця листопада минулого року. Тоді норму підвищили і за грудень платіжки надійшли з тричі більшими сумами. Чи зроблять перерахунок тим, хто квитанції оплатив, далі у сюжеті.
Дмитро Шульга мешкає в багатоквартирному будинку в Кропивницькому. Лічильника немає. Якщо на воду я поставив собі лічильник, то на газ якось тоді і тарифи були, ну, цілком підйомними були тарифи, і не було, хоча я дійсно думав. У квартирі чоловік живе один, каже, до подорожчання за газ платив майже 20 гривень на місяць, після – близько 50. Вирішив почекати, кажу, і якщо дійсно, що підвищиться, повернуться норми, які були, буде мені достатньо невигідно платити без лічильника, то доведеться ставити лічильник. У «Кіровоградгазі» коментарів не дали. Речниця Олена Нікітіна сказала, після того, як Кабмін ухвалив рішення, говорити нема про що. А це киянка Валентина Остаровська. Лічильника газу теж немає. У три рази більше, так. Більше. Але я заплатила, як раніше, постачання газу. Я живу одна. І мало споживаю газу. Раніше приходило 31,98 чи 78, а зараз прийшло майже 90 гривень. Лічильники в Києві встановлює компанія «Київгаз». Їдемо туди. У прес-службі компанії «Київгаз» та «Київгаз Енерджі» кажуть, сьогодні прокоментувати ситуацію, що склалася з платіжками, не зможуть. Обіцяли надати письмову відповідь до п'ятниці цього тижня. Сьогодні Кабмін повернув попередні норми розрахунку газу на одну особу. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. Тому я наголошую на тому, що ми повертаємося до норми. Була 3,3, буде 3,29. На 0,1 менше. Також прем'єр порадив українцям не сплачувати грошей за газ, нарахованих за завищеними нормами. А тим, хто вже заплатив, зроблять перерахунок, пояснив міністр енергетики Ігор Насалик. Нарахування, які проводили газопостачальні компанії, на сьогоднішній день повинні проводити з тих норм, які були. Тобто ці всі додаткові нарахування, які відбулися, вони на сьогоднішній день є недійсними. Кабмін також рекомендував «Нафтогазу» забезпечити українців лічильниками. Кошти на лічильники – це будуть кошти, які будуть фінансуватися з НАК «Нафтогазу України» і які будуть враховані в їх фінансові показники. Сума десь приблизно, яка обговорюється, це в середньому, я не можу сказати точно, бо це 3,3 мільйона споживачів, це десь порядка 2,5 мільярда гривень. Ось що про таку рекомендацію кажуть у «Нафтогазі». Процес буде залежати, з одного боку, як від виділення коштів через фінансовий план «Нафтогазу», а це може рішення прийняти наш акціонер, так і як швидко будуть зміни в кодексі, які дозволять споживачам масово це робити. Торік у листопаді Верховний суд України постановив збільшити норму споживання газу втричі до 9,8 кубометра на людину. І в грудневих платіжках за газ були приблизно втричі вищі суми, ніж у листопадових. Роксолана Бочай, Олександра Єльченко, Владислав Тягун та Олександр Донцов. Через спалах кору школи Хмельницького на карантин не закривають. Про це каже виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. Та додає, нещеплених дітей не допускатимуть на навчання до школи чи садочку. Каже, такі міри використовують згідно 15 статті Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Жодна школа міста Хмельницького не закрита на карантин внаслідок захворюваності на кір, грип та гострі респіраторні інфекції. Нагадаю, вчора у Хмельницькому тимчасово обмежили навчальний процес у навчально-виховному комплексі номер 10, щоправда, лише у початковій школі. За словами директора навчального закладу Віктора Грищука, навчання призупинили до п'ятниці. У школі зафіксували 9 випадків кору, згодом обмеження скасували. Харчову токсикоінфекцію лабораторно не підтвердили у 8 дітей, які минулого тижня звернулись за допомогою до лікарів у Нетішині. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Василь Грушко. За його словами, дослідження тривають далі. Клінічно встановлено ентеровірусну інфекцію. Нагадаю, 8 дітей з однієї групи дитсадка звернулись за допомогою до лікарів наприкінці минулого тижня у Нетішині з підозрою на харчову токсикоінфекцію. Зараз вони продовжують відвідувати дошкільний заклад.
Лабораторія не підтвердила ніякої токсикової інфекції. Клінічно лікарі підтверджують ентеровірусну інфекцію. Це просто, як би сказати, вірусна інфекція, яка вражає шлунково-кишковий тракт, і можуть бути такі наслідки. І слава Богу, що цим закінчилось. Діти всі здорові, діти в садочку. Ті дослідження, які проводилися на предмет якоїсь патогенної мікрофлори, вони негативні. От. А клінічно встановлено в дітей ентеровірусну інфекцію. Перший виступ в Україні дасть у Хмельницькій обласній філармонії італійський диригент Лоренцо Кастріота. У супроводі Академічного симфонічного оркестру філармонії звучатимуть твори Модеста Мусоргського, Петра Чайковського та Отторіно Респігі. Про це розповідає художній керівник симфонічного оркестру Тарас Малик. Як до виступу готуються музиканти під керівництвом італійського диригента, бачила моя колега Леся Боровець. Аби запросити маестро Лоренцо Кастріота до України, вели перемовини 2 роки. За словами художнього керівника симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тараса Малика, він познайомився з диригентом 5 років тому і весь цей час мріяв запросити його до Хмельницького. Каже, найважче було знайти у щільному графіку італійця вільні дати. Він ніколи не був в Україні, гастролює дуже багато, величезний послужний список і я думаю, що такого рівня диригенту ще в нас в Хмельницькому не було. Тому це насправді величезний подарунок, що він погодився, знайшов щілинку в своєму графіку і приїхав сюди до нас. Нас очікує дуже приємний, позитивний і змістовний концерт, бо дійсно до нас завітав видатний диригент. Співпрацювати з симфонічним оркестром філармонії доволі легко, каже Лоренцо Кастріота. Говорить, відчувається високий професійний рівень музикантів. It's my first time in Ukraine. Я вперше в Україні. Радий з того, що Тарас Малик запросив мене диригувати до свого міста. Маю надію, що у нас з ним будуть нові проекти і подальша співпраця. Мої зв'язки з українськими оркестрами розпочалися багато років тому в Італії. Я диригував оркестром з Київської опери на одному з фестивалів в Італії. Спілкувався з багатьма українськими співаками та музикантами. Так дізнався, що в Україні є цікаві традиції. Я знаю багатьох українських колег, співпрацюю з ними і диригую українськими оркестрами, які приїздять на концерти до Італії. Також співпрацюю з різними оркестрами світу. Концерт симфонічного оркестру обласної філармонії відбудеться у п'ятницю 1 лютого о 18:30. Після концерту у Хмельницькому Лоренцо Кастріота відлітає до Туреччини, де лунатимуть твори відомих композиторів Людвіга ван Бетховена та Фелікса Мендельсона. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Заяву про поранення собаки передано слідчим у Південно-Західний відділок поліції, що у Хмельницькому. Про це повідомляє керівник громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. Саме він подав заяву до правоохоронних органів. Вчора, як керівник громадської організації «Зоозахист», після інциденту, який всі от чули і читали, бачили по поводу, що в районі Катіона була ножом нанесена удар собаці, наша, мною лично, як головою громадської організації, було подано ввечері заяву до поліції, Південно-Західний відділ поліції міста Хмельницького, про порушення кримінальної і адміністративної справи проти того, що собака виходила за територію без, скажімо так, не відповідала чинному законодавству. І так само та людина, яка нанесла тварині шкоду ножом, було, щоб привикалася до кримінальної відповідальності, бо це не є нормальні дії людей, що ходити з ножом по вулиці. Будемо зараз чекати, що вияснить слідство. Нагадаю, невідомий поранив собаку ножем в області грудної клітини. Це сталося вчора у мікрорайоні Катіон. Про це повідомляє головний лікар Хмельницької державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков. За його словами, до лікарні собаку привезли вчора близько 12-ї години. Його вдалося врятувати. Кирило Чумаков додає, невідомий намагався зачепити серце собаки. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!